батальйоні ходять легенди про вишкіл капітанів. Спочатку, як тільки сюди приїхав, я спочатку не повірив, що є такі навчання. Просто перебудовує взагалі все розуміння того, як має функціонувати навіть наша армія в цілому. Курс був непростим, я дуже багато витратив енергії. Невиспаний. Інструктори з тебе не злізуть, поки ти це не вивчиш. Я ці методи зможу застосовувати навіть у цивільному житті, в прийнятті рішень, в бізнесі. Дати можливість командирам, офіцерам рости. Я міг інструктора набрати час ночі, 2 часа ночі. Я б цього не отримав за інших умов. Оце, мені здається, відрізняє вишкіл капітанів від більш такої класичної військової освіти. Так, і для мене є це предметом гордості. Найбільше запам'яталося це оверлеї, недоспані ночі. Тобто воно завжди йде інтенсивно і кожен день це новий кейс. Але так, якщо найбільше емоцій, це я отримав під час рекону на Бущуні, коли нам проводив другу РЕЛ рекон, там він був з нами, він нам розповідав хронологію подій, як це відбувалося. І це дійсно воно вплинуло на якість відпрацювання самого кейсу. Відпрацювання тактичних завдань і, власне, те емоційне навантаження, яке проходить, встигати виконувати задачі. Для мене особисто курс був непростим, я дуже багато витратив енергії, але ти розумієш, для чого це, і мусиш з собою постійно боротися, щоб його все ж таки зробити і дати час. Я думаю, що змінилось дуже багато. В першу чергу в мене з'явилось розуміння того, як взагалі має виглядати командир і як він має організовувати роботу свого підрозділу. Для себе я зробив рішення, що я в будь-якому випадку, так як я до цього ставився до служби, не буду ставитись в майбутньому. Цей курс просто перебудовує взагалі все розуміння того, як має функціонувати навіть наша армія в цілому. Зараз в мене є чітке розуміння, що можна було би впровадити в моєму підрозділі, як по-іншому можна планувати і як по-іншому можна робити ті чи інші дії. Як мене як особистість воно розвинуло, воно мене зробило більше сильнішим, тому що навантаженість велика і працювати треба. Межі навчання немає меж, але протягом курсу я здобув максимально, мені здається, тих знань і навиків, які мені дозволять зараз виконувати свої обов'язки на новій посаді, тому що ми почали від самого початку, від вивчення топографії, як розглядати карти, і от зараз завершуємо до того, як приймаються рішення на рівні штабу батальйону. Повністю відклали ці всі щаблі розгляду і прийняття рішень, і плюс мінімальний той базовий набір навичок і знань, які на етапі яких я можу вже згенерувати якесь своє знання і бачення. Я знаю, де можна більше подивитися цієї інформації, де вона знаходиться, щоб більше її вивчити. Вже саме той вектор, який мені необхіден. В першу чергу, невиспаний. Насправді я для себе багато чого систематизував. Це структура. Що, за чим і для чого. Ти вже знаєш, на які ключові ділянки планування потрібно звертати увагу в першу чергу. Вже виходячи з цього, ти добираєшся до фінального етапу, висновок з цього і рішення, яке треба приймати на кожній ділянці. Багато чого подивився з іншої точки зору. Якщо, наприклад, в підрозділі в себе ми планували якісь процедури з точки зору дій своїх сил, то, наприклад, тепер я вже на ту саму ситуацію дивлюся вже з обох сторін і зі сторони противника також. Відповідно, дія, контрдія. В першу чергу процедури MDMP, я хочу їх адаптувати під свій підрозділ. Наша специфіка – це робота з БЗВП. І по приїзду я хочу саме переопрацювати цю систему, щоб в мене штаб працював безпосередньо в напрямку постійної роботи і залученості до покращення процесу підготовки самих молодших наших бійців, давати якісний результат для підрозділів, які очікують це поповнення. Це планування, прямо кажу, я буду пробувати адаптувати цей процес саме в процес підготовки. Приїду і одразу буду використовувати Mission Command. Делегувати свої обов'язки і давати людям приймати рішення, щоб добитися якогось результату краще. Зрозумів більш масштабні свої обов'язки, свої задачі. Я за всім не встигну слідкувати. TLP взагалі це процес планування бою. Там є багато кроків, багато моментів, які потрібно завжди проаналізовувати, особливо коли є дуже мало часу на планування. Розуміємо алгоритм,
як ми маємо діяти після отримання бойового завдання від нашого старшого командира. Ну і відповідно це вже якісно донести потім до наших підлеглих. Так, він кардинально змінився. До курсу ти якось ці рішення приймав більше там спираючись на якесь там інтуїтивне відчуття, там на досвід з попередніх своїх робіт. Зараз це все структуровано, це все складається на поличках, все покроково. Ти можеш його повністю якби розкласти на детальне, потім його скласти в загальне. І навіть я отак от собі думаю, що після курсу, після того як ми переможемо в цій війні, я ці методи зможу застосовувати навіть у цивільному житті, в прийнятті рішень, в бізнесі. Це буде, мені здається, це універсальний метод. Я гадаю, що ми засвоєний матеріал вже заберемо з собою і ми будемо зовсім по-іншому дивитися. Власне, основа планування – це те, що вже буде мимоволі впливати на прийняття рішень. Я з певністю можу сказати, що за період навчання на курсі я дещо виріс в плані планування, організації, розуміння багатьох деталей, плюс наклавши бойовий досвід, який є, це створює зовсім інше розуміння, зовсім інше уявлення. От Mission Command 100% буду впроваджувати. Не в плані того, щоб розгрузити якось себе, типу десь увільнути від роботи, а банально дати можливість командирам, офіцерам рости і давати їм можливість приймати рішення, зважені на своїх рівнях. Одразу після повернення в підрозділ 100% зі свіжими знаннями, зі свіжим зарядом 100% всі будуть потерпати. До вишкілу я не знав, що таке фаза. Коли віддавав людям якісь бойові накази, то там воно все було перемішано. Люди, може, багато чого не розуміли, і тому так бувало навіть неефективно виконувалися деякі задачі. Тепер я розумію, що таке розказати людям їхні задачі по фазам і дати окремо бойовий наказ. Це я буду застосовувати постійно. Командирам на тактичному рівні важливо розуміти хоча б основи МДТ, щоб вони краще розуміли замисел старшого свого командира. Навчання побудоване на постійному інтерактиві. Замість сухого зазубрення матеріалу ми працювали над дійсно тактичними завданнями. Це дало більше можливості кращому засвоєнню матеріалу і більшої якості навчання для мене. Дискусія. У нас от так склалося практично від початку процедур планування. У нас дуже багато проводилося часу за дискусіями. Навіть буквально от вчора, вже по завершенню, можна сказати, робочого дня, я ще одним побратимом залишилися з інструктором, і до кінця в дискусії ми потратили дуже багато часу, але ті питання, які ми впродовж всього навчального процесу, в принципі, не один раз піднімали, ми ще раз по них пройшлися для кращого розуміння оцього всього. Коли особливо тут є колектив, який з різних напрямків, на різних посадах, з дуже різним досвідом великим. І коли воно все в колективі відбувається, то кожен ділиться своїм досвідом і кожен застосовує якісь свої методики, які працюють. Ну і я вже відповідно ті методики переймаю собі. Найбільше мені все-таки підійшла групова дискусія контрольована, коли люди по черзі висловлюють свою думку, і інші можуть поставити свої запитання або привести якісь контраргументи. Все-таки лекція, вона більш-менш така сумна, а коли є живе обговорення ситуації, більше тебе спонукає до активності. Взагалі про вишкіл капітанів сказати корпоративну етику, традиційність курсу. Наприклад, для отримання шеврону маю за честь давати відповідь. Отримання футболки і поваги від всіх слухачів доводилося працювати сумлінно. Бувало навіть понад своєю нормою вже можливого. Крутий інструктор завжди реагував на наші запитання. Присутня в ньому людяність, і він завжди звертав увагу на наші всі якісь особисті моменти, особисті питання. Моменти побуту у нас відпали взагалі за роботи всієї команди вишколу капітанів. І це давало змоги більше проводити, виділяти часу на навчання, а не на якісь певні там життєві свої потреби. Дуже сподобалося, що інструктори з тебе не злізуть,
поки ти це не вивчиш. От вони, якщо бачать, що ти можеш, то вони будуть тобі говорити: давай, поправ то, виправ то, от ти розписав, а треба ще розписати. Реально європейський світовий рівень підготовки навчання, матеріальні засоби, які можливо забезпечити в даний час, нестандартний підхід до навчального процесу, націлений на те, щоб був реальний результат. Тобто не просто для галочки, що там енна кількість офіцерів пройшла навчання і бажаємо успіху. Інструктори, коли викладають, вони користуються певними термінами, базами, і вони показують, що вони це використовують, це працює, і ось де я це застосував. Більш всього сподобалось, що групи невеликі. Нема цього лекторних цих занять, де хтось працює, а хтось просто відпочиває. Всі в полі зору і всі залучені. Тобто, не можна просто взяти і відсидітись. Я би сказав демократичний підхід. Не так, що ти щось не робиш, все, до побачення. Тут все-таки до тебе ставить питання, чого ти не робиш? Може щось не виходить, щось тобі порадити чи допомогти. Оце, мені здається, відрізняє вишкіл капітанів від більш такої класичної військової освіти. Дають нам можливість на протязі курсу не задумуватись про те, що нам треба десь жити, нам треба щось їсти. Тільки наша віддача. Навчання і отримання, знову ж таки, знань. Хто би як би не говорив, не жалувався, я не знаю. Мені все сподобалось. Всім забезпечують. Ти приходь, тільки навчайся. Інструктори також забезпечують всією своєю увагою до кожного слухача. Я міг інструктора набрати в час ночі, в 2 часа ночі, і щоб він мені пояснив. Він завжди візьме трубку і пояснить. Це перше таке моє навчання, де я не думаю про щось, де взяти там олівці, зошити там або де мені жити, як мені жити, а тут все забезпечується. І я спочатку, як тільки сюди приїхав, я спочатку не повірив, що є такі навчання. Тому за це дуже лайк великий за таку організацію. Мені вдалося сконцентруватися виключно на навчанні, і відповідно я зміг отримати набагато більше. І я б цього не отримав за інших умов. Мені вручили навіть шеврон, і на що я буду завжди відповідати, маю за честь, і носити його буду з гордістю і з честю. Так, і для мене є це предметом гордості. І я б хотів би, наприклад, тепер, щоб в моєму батальйоні, де я проходжу службу, кожен командир із рот або командири, які плануються на посади командирів рот, мали змогу приїхати та отримати ці знання, які мені тут дали. Звичайно, я дуже пишаюсь тим, тому що в моєму батальйоні ходять легенди про вишкіл капітанів. Багато людей там було. Давно хотів попасти, але не було мені, не потрібно на той час було. І зараз я дуже пишаюсь, що я на цьому курсі, що я доходжу до кінця, і мені дуже приємно. Задоволений результатом, який я тут здобув, цими знаннями, які я отримав, і я вже бачу, як в себе в підрозділі трошки поміняти процедури планування, де їх покращити, деякі аспекти, на якихось аспектах наголосити. Я пишаюся оцим шевроном, який мені вручили після екзамену. Вишкіл капітанів – це про спільноту людей, не просто організація або навчальний курс. Я його сприймаю дещо глибше. Територія і певне середовище органічне, куди потрапляють здебільшого бойові офіцери, з чітким розумінням, для чого це їм потрібно, чому вчитися. І відповідно є віддача від викладачів. І власне ця взаємодія, коли слухач не випадково знаходиться або не на примусі, власне, ця взаємодія дає такий результат. Тому я пишаюся, що я навчався на цьому курсі. Я пишаюся тим, що я зміг познайомитись з реально крутими бойовими офіцерами. У нас на курсі є герої України, є реально люди, якими я пишаюся знайомством, і я радий, що вони досі у війську, і вони точно ведуть за собою багатьох людей і дають потужний вплив. І на них тримається дуже багато держав.